Вітаю, мої любі, з вами, як завжди, Тигролін та щонедільне оновлення гри Стрестейбл Онлайн. Цього разу Гільєрном Гадео, знову з кнім Юрвіка повернувся до нас, з книжечки, ярмарка, всі справи, коротше, лайтове, максимально сумне, як на мене, оновлення, але тим не менше, давайте розбиратися. Тож, Гільєрмо Гадео приїхав з гоночкою у стилі вестерн на ранчо Страшайна. Тут вона знаходиться і доступна для Кватерхорса, Пінтабіана та Моргана. Я вже тут на моєму скакуні стою. Тож, ця гоночка буде доступна до середи 28 червня. Також це останній тиждень ярмарки, яка знаходиться у Морленді. Цього разу коники для знижечок дуже приємні, тож подивимось. Даний ярмарок буде доступний до 7 червня. Так, ну що, Гільєрмо Гадео, ми вимикаємо розшитик і здоровкаємося з тобою. Тут ти нам розказуєш, який ти крутий, засновник, організації, т.д.т.п. Так, а тепер коні, підтвердження. Де що ж таке? Так, значить, Кватерхорс, Пінтавіан і Морган. Чудово, друге і третє покоління може брати участь у цих перегонах. Так, з Решидом чи без? Я нічого не бачу, тому, напевно, без. Ух ти, нічого самі. Так, все розкидно, але так цікаво, бачу і стійки для огинання є. Так, тут можна ось так. Правда, нічого не видно, куди їхати, бо воно все зелененьке, а цей решейд сонячний. До речі, мені дуже сподобався цей решейдик. Купила його у файної людини. Так, куди їхати? Сюди, так, гаразд. Ох, тут стільки поворотів. Нічого собі. Так, куди? Сюди. Що, ми ще раз його будемо огинати? Ні, їдемо. Вау, це дуже гарно тут, блін. В реальному житті це було б дуже гарно, якби коні у нас вміли так само позвертати. Блін, це було б дуже-дуже сильно круто. Так, тут у нас стійки. Як же файно, що тут все для вестерну. Вау, прям. Моя душа дуже радіє. Так, що у нас тут? Бар'єрчик. Навіть я не знаю, до якої дисципліни це відносить вестерну. Що все? Ну, гаразд. Ходімо тоді назад до Гільєрмо Гадео. Думала забрати цю нагороду іншим коником, але гаразд, нехай вже буде. Так, скільки ти нам даси досвіда? 500. Чудово, персік, як каже Маня. Тож, ходімте в Морланд. Це таке сумне маленьке оновлення, але тим не менше після оновлення нашого інтерфейсу, в принципі, чого можна було очікувати, але не знаю, як вам, я дуже кайфую від інтерфейсу, прям дуже-дуже сильно незвично, але це так гарно, так по-сучасному, нібито це телефонна гра, а якщо у когось там комп'ютер такий, знаєте, сучасний, з таким гарним великим екраном, це виглядає, напевно, ще краще. Так, тож, цього разу у нас знижечки на Пейнтхорса та Хафлінгера. Дуже сильно хочу собі ще одного пейнтхорсика, було б круто багато їх взяти, але навіщо вони мені? Але тим не менше, дуже файно, я дуже хочу ось цю таку зоїтьку, таку тіпоті-сі-сі-посі. І, в принципі, ось цього мені теж подобається. Здається, у латашечки він був. Привіт, якщо що. Так, і Хафлінгер. Вони такі зоїтькі, я не знаю, я б хотіла, звісно, запечену булочку, проте це така порода, яка викликає дуже велику масу спогадів, як гарних, так і сумних трішечки, але тим не менше, я б ось цьому купила б його і заплила шишечки. Це було б дуже гарно, але тим не менше, якось, коротше, ось так. На неділю в нас це оновлення, верніше акція то, що обов'язково купуйте, якщо вам подобаються ці коники. Це неймовірно круто, що знижка 40%, тому вважаю, треба 100% брати. Так, ну а також Варамаур та Алдрак, завжди важко вимовляти це слово, повернулися до нас. Це магічні фрізи, такі фані, свого часу я їх обожнювала, особливо ось цього. Він такий файний, ще кліп
Є на каналі, тож огляньте, він дуже гарний. Під пісню Номі, так. Ну і їх тваринки, риби літаючі, я не знаю, скати, ну вони якісь такі дивні, але тим не менше, зелененький мені дуже сильно подобається. Ну, якось так. Ну, а в принципі, на цьому все. Наступного тижня у нас з'являється Радуга. Біка Стоунграунд прилетить на своєму шарку. Ну і будемо згадувати, хто вона така. Хочу, до речі, зробити відео, яке в мене раніше було, але тим не менш хочу його трішки видозмінити. Тож обов'язково чекайте. А також напишіть у коментарях, як вам таке оновлення. Кого будете брати, ну я маю на увазі по знижці, і як вам Голоночка з вестерном. Я, до речі, не сказала, що вона мені сподобалась. Дуже багато поворотів заворотів, але хто жарить вестерн, це його ізюминка. Тож, якось так. Ну, а на цьому все. Велике дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!